Не зможуть цього зробити, тому що вони побачили, це не пройде просто так. Люди не будуть так ковтати, люди будуть боротись і висловлювати своє бажання і бачення цього. На сьогоднішній день ми боролись, і 13-17 хлопців вже звільнені. І ми зможемо зробити, будемо боротись. Медична допомога. Будь ласка, в лівий бік медики повинні підійти і оказати медичну допомогу. Це з лівої сторони від стели. Ми однозначно повинні далі боротись. І сьогодні влада вже хитається. Ось наступна перемога. Те, що зробили, що... Шановні друзі, ми домовилися, що хто поруч знаходиться, відразу бере з кимось і коридор роблять. Провокатори! Наші... спецзагони самооборони нашої мирної і славної. Просимо, будь ласка, на лівий фланг від сцени. Хай почекають, я зараз підійду до цих провокаторів. Молодець. Влада на сьогоднішній день хитають. І у нас вже є перемога. Перемога тому, що вони вже визначили винних, але це... маленькі такі, знаєте, середня ланка. Попов, Кирега, Сівкович. Але у нас сьогодні були оприлюднені документи, де кажуть, і там чітко визнано, що кожен з керівників цих відомств повинен відповідати і надавав ганебний наказ розганяти і бити своїх громадян. Це боротьба за людей. РНБО, Рада національної безпеки називається. Це Рада національної небезпеки, коли вони дають завдання розганяти людей. І ми впевнені, що ми зможемо зробити все для того, щоб цих людей не було, і керівників не було. І у нас є чітка позиція. Сьогоднішнього уряду не повинно бути. І він повинен піддати відставку після того, що відбулось. Вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, це не їхня провина. Кожен з нас знає, що за все, що сьогодні відбувається, відповідальна влада і відповідальна персона, яка має сьогодні повне повноваження і повну відповідальність за ці процеси, які відбуваються в владі. І тому ми впевнені в тому, що без перезавантаження влади ми не зможемо змінити правила гри, де кожен з нас зможе жити в нормальній країні, маючи нормальну стипендію, роботу, нормальні соціальні гарантії, нормальну пенсію. І впевнений в тому, без зміни влади ми не зможемо це зробити. Тому ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, в мирним тиском на владу, щоб були позачергові вибори Ради та Президента. Так? Ми... Що ви говорите з бандою будемо робити? Банду! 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 І тому вдячний кожному з вас за те, що ви приходите, за те, що ви підтримуєте. Тільки разом ми зможемо дотиснути. Може бути, нам потрібно буде стояти. Ми стоїмо вже 3 тижні, у нас є перемоги, але ми повинні стояти і показати, тому що найголовніше, що у нас є, сила духа, у нас є бажання, ідея, мрія жити в сучасній країні. І ми будемо за ідею боротись.
і будемо все робити, щоб жити в сучасній країні і щоб Україна стала по-справжньому європейською країною. Слава Україні! Слава! І тільки перемога! Тільки перемога! Тільки перемога! Тільки перемога! Разом ми переможемо! Слава Україні! Слава! Дякуємо! Шановні друзі, просимо до слова Олега Тягнебока. Слава Україні! Слава! Шановне товариство, брати і сестри українці, сьогодні цілий світ не сумнівається в тому, що ті провокації і та ганебна поведінка влади тут в Україні інсценована з Кремля і з Москви. Сьогодні ні для кого не є таємницею, що Кремль хоче помститися Україні, хоче розділити Україну, що сьогодні Москва хоче втопити Україну в Кремлі, в крові. І саме через те і організовує при їхньому керівництві отут всі ці провокації. Ми прекрасно розуміємо, вони хочуть відродження Совєтського Союзу. Ми прекрасно розуміємо, куди вони сьогодні тягнуть Януковича і його режим. Саме тому для нас, для українців, 17 грудня, вівторок, це буде надважливий день. Ми з вами, вся українська громада, яка сьогодні тут на Майдані в Києві, яка мусить бути на Майданах в різних регіонах столиці, має сказати своє рішуче «ні» тайошному, митному чи будь-якому іншому союзові під керівництвом Москви. Так, товариство? Я дуже добре пам'ятаю, як 23 роки тому назад ми разом, студенти, молоді тоді ще, отут, на Майдані Незалежності, голодували, і основне наше гасло було «Ні союзному договору». Тоді ми перемогли. Україна стала незалежною державою, Совєтський Союз, Радянська імперія розвалилася. І ми зараз, сучасні українці, заради завтрашнього дня повинні все зробити, щоб Москва сюди-сюди не прийшла брудним чоботом топтати і принижувати українців. Тому ми забороняємо тому президентові будь-що підписувати в Москві, що буде суперечити інтересам української держави. Ми не дозволимо ніяких митних, ніяких тайошних союзів, ніякого повернення комуністичної, большевицької імперії сюди, в Україну. Тиждень тому назад впав Ленін в Києві. І це символ нової України. Це падіння їхнього вождя можна порівняти тільки з одним. Можна зробити паралель з падінням Берлінської стіни. І тоді, після руйнування цього архітектурного нібито утворення імперій совєтських, почалося об'єднання німецької нації. Після падіння Леніна на Бессарабці повинно відбутися об'єднання духовне, моральне, політичне об'єднання всієї української нації заради нашої боротьби. А боротьба наша – це велика Україна. Так, товариство? Це справедлива Україна! Це Україна без зраба і без пана! Це Україна, де влада буде не кійками, не чоботиськами Беркуту розмовляти з народом, а буде прислухатися до людей. Саме тому сьогодні в нас тут на Майдані День Гідності! День Гідності кожного українця! Адже в нас ця національна гідність проявилася. Ми вийшли, ми розірвали внутрішні пута,
І ми кажемо тій владі, вона повинна слухати народ. Інакше банду! Ні! Банду! Ні! Банду! Ні! Ми маємо мобілізуватися, ми маємо боротися, ми маємо стояти і перемагати. До речі, сьогодні хочу звернутися до усіх мешканців тих 5 округів, де зараз відбуваються вибори. Звісно, агітувати нині ми не маємо права, але ви на Миколаївщині, Черкащині, Київщині і особливо тут, в місті Києві, в Шевченківському районі, проявіть свій громадянський обов'язок. Треба прийти і проголосувати. Треба віддати свої голоси за українську справу, за українську ідею.